Всім привіт, з вами Ден Кошон, і сьогодні я вам покажу, як подивитися, яка відеокарта встановлена у вас у комп'ютері. Давайте розпочнемо. Отже, перший спосіб буде досить простим. Клікаємо по робочому столу правою кнопкою миші. Та нам відкривається такий пункт, як параметри дисплею. Відкриваємо його і гортаємо вниз. Тут такий пункт, як додаткові параметри відображення. Відкриваємо його. І тут наша відеокарта. Ще є такий варіант. Можна відкрити через пуск, налаштування, система, дисплей. Ну і також само. Відкриваємо додаткові параметри відображення. І тут буде відеокарта. Також можна у провіднику відкрити ось таким чином. У наступному способі нам знадобиться ось така програма під назвою Tech Power Up GPU-Z. Відкриваємо її, та перед нами ми бачимо нашу відеокарту, та тут розписані всі її характеристики. Так, наступний спосіб – це нам потрібно відкрити диспетчер пристроїв. Отже, його можна знайти у пошуку, та відкриваємо його. Тут у нас знаходимо такий пункт, як відеоадаптери. Відкриваємо. Ось це наша відеокарта. І ще такий варіант є. Тут такий пункт, як керування. Нажимаємо сюди. Нам відкривається ось таке вікно керування комп'ютером. І тут диспетчер пристроїв. Ну і тут теж відеоадаптери. Ваша відеокарта. У панелі керування можна диспетчер пристроїв відкрити ось таким чином. Заходимо у устаткування та звук, та тут у нас одразу диспетчер пристроїв. Виявити, яка у вас відеокарта, також можна за допомогою диспетчеру завдань. Нам знадобляться ось такі комбінації клавіш: Ctrl-Shift-Escape або Ctrl-Alt-Delete. Відкривається диспетчер завдань. Переходимо у пункт «Продуктивність», та тут у нас будуть наші характеристики. Ось наша відеокарта, тут наші накопичувачі, оперативна пам'ять та процесор. А тепер такий спосіб. Нажимаємо таку комбінацію клавіш «VNR» та прописуємо тут «TX DAEG». Відкриваємо. Нам відкрилося таке вікно. Засіб діагностики DirectX. Переходимо у пункт «Екран», та перед нами бачимо нашу відеокарту. Та тут розписані її характеристики. Також подивитися, яка у вас відеокарта, можна безпосередньо через сам драйвер цієї відеокарти. Та щоб показати вам, як це виглядає на відеокарті AMD та NVIDIA, я спеціально встановив у свій комп'ютер GTX 750 Ti, яка у мене завалялася. Ось, дивіться, зараз покажу, що у мене дві відеокарти. Ось, NVIDIA GeForce GTX 750 Ti та Radeon RX 580. Як ви можете зрозуміти, це зовсім різні відеокарти, як за потужністю, так і взагалі. Ось, у мене одночасно встановлені драйвера на відеокарту AMD та на відеокарту NVIDIA. Зараз покажу, як це виглядає на відеокарті AMD. Це у нас Radeon Software. Та що нам тут потрібно? Відкриваємо налаштування. Та тут бачимо нашу відеокарту. Можемо подивитися детальніше характеристики її. А у NVIDIA відкриваємо налаштування NVIDIA. Та зустрічає нас NVIDIA Control Panel. І тут GTX 750 Ti. Ну а також тут написано, яка наша відеокарта. Також налаштування відеокарти можна відкрити таким чином. Клікаємо правою кнопкою миші по робочому столі та бачимо тут наші драйвера відеокарт. Ну і заходимо туди, куди нам потрібно. А на цьому все. Сьогодні ми розглянули, як можна дізнатися свою відеокарту. Якщо я забув про якийсь із способів, то будь ласка, напишіть в коментарях. Я обов'язково їх прочитаю. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, можете ділитися з друзями. Та хай щастить! Слава Україні!